Про жінок та юриспруденцію говоримо сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Гості студії такі адвокати – це Яна Кінах та Оксана Комарницька. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго Дякую, вечора. Що погодились і сьогодні прийшли до нас у студію. Одразу хочу перейти до діла і почати, власне, говорити те, про що анонсувала. Чи дійсно жінок-адвокаток менше, аніж адвокатів? Яно, що думаєте стосовно цього? Ну, мені здається, що зараз уже якось так більш-менш вирівнюється, мабуть, число адвокаток і адвокатів, але, ну, в цілому так, мабуть, все-таки чоловіки трошки переважають, але жінки впевнено доганяють, скажімо так, по кількості, по якості. Чому, як думаєте? Ну, мені здається, змінюється трошки все-таки запит, змінюється в цілому формат емансипації, мабуть, як на мене, тому що жінка все-таки все більше і більше займає таку впевнену нішу. І я би сказала, важливим фактором теж є такі європейські тенденції, де жінки обов'язково мають посідати, скажімо так, якщо не рівну кількість, то десь наближену кількість до чоловіків в будь-якій сфері. Про кількість жінок у праві. Що скажете? Ну, можу сказати, що володію статистикою, в нас в Україні 36% жінок і 63% чоловіків. Але останнім часом тенденція йде в сторону збільшення. Ну, жінки в нас активні, жінки займають такі позиції. І от якщо порівняти інших там в розрізі суспільства, то жінки в адвокатурі займають дуже багато ключових позицій, ну і ми можемо говорити і про голову НАУ, і про місцеве самоврядування адвокатське. Тому жінки впевнено тримають свої позиції в адвокатурі. Нещодавно на сторінках юридичної газети опублікували рейтинг топ-100 юристів України, і там, думаю, що прізвища не важливі, але що зі 100 людей всього 17 жінок. І дуже багато в коментарях до цього почали писати, чи може таке бути, що жінки гірші юристи чи гірші адвокати. Ну, звичайно, ні. Як на мене, це скоріше така якась випадковість, тому що ну, я не можу пояснити, наприклад, чому так. Дуже багато сфер, в яких жінки дійсно займають перші позиції, скажімо так. Але ну, не хотілося б насправді це виділяти, тому що ці рейтинги, вони все-таки формуються в залежності від результатів справ, від кількості справ, від категорії справ. І ну, якщо цього року вийшло так, то, можливо, в наступному році ми доженемо. Ну, це так, підтримую я. Ну, справді, це пояснень немає. І не можна сказати, що жінки відстають в нашій професії, що вони якось менше справ ведуть. Чому вони не попали в рейтинги? Ну, напевно, з різних причин. Ми знаємо, яким чином інколи формуються рейтинги. Ну і все-таки, що там гріха таїти, треба говорити про те, що чоловіки намагаються якимось чином підім'яти під себе жінок, але не завжди виходить. Чи бувало таке, що от приходили клієнти там в якусь певну, можливо, фірму чи до вас і сказали, знаєте, ви жінка, напевно, вам краще тією справою не займатися? Ну, в мене ні. Яно, у вас були подібні випадки? Що таке казали? Ну, я не пам'ятаю, насправді, теж такого. Ну, мабуть, вже коли приходять до тебе, переважно люди йдуть якісь по рекомендаціях або по попереднім якимось відгукам, тому вони вже знають, що та чи інша категорія справ дійсно для мене там властива, як для адвоката, і як для жінки, незалежно від гендеру. Бо знову ж таки кажуть, що якщо йдеться про якісь сімейні справи, там, чи там навіть спадкові, то тоді швидше йдуть до жінок. А якщо йдеться там про щось кримінальне, чи гостріше вже, то і до чоловіків. Ну, як на мене, це стереотипи. Вони дійсно не мають нічого спільного з реальністю. І ну, я абсолютно притримуюсь іншої точки зору. Зараз дуже багато жінок-адвокаток в криміналі працюють. Я працюю в тому числі, і моя колега теж. Тому, ну, бачите, ми руйнуємо стереотипи тут. То, власне, про стереотипи і їхнє руйнування. Ну, я можу сказати, що щось в мене так от більше, в мене менше цивільних справ, я займаюся більше кримінальними справами, але в мене виходить так, що коли от поділ майна подружжя, там якісь корпоративні справи, і коли от ділять всі ці моменти, то мої клієнти чоловіки, а на протилежній стороні жінки. Ти знаєте, з іншими адвокатами і переважно з чоловіками. Чомусь так.
Ще хотіла сказати, знаєте, що є теж така побутує думка про поліцейських, що якщо вони зупиняють автівку, а водійка там жінка, то йде з нею розмовляти чоловік. А якщо там водій чоловік, то краще, аби до неї підійшла поліцейська жінка. І оце ми також говорили про цей стереотип трішечки раніше на попередніх програмах. Кажуть, що ну так складається, ми не спеціально це робимо. Так само клієнти, можливо, вони десь на підсвідомому рівні вас обирають, але ще, аби вже завершити з темою стереотипів, про оплату праці хочу поговорити, бо знаємо, що в будь-яких сферах все-таки йдеться про те, що якщо чоловік працює чи очолює ту чи ту фірму, то він отримує трішки більше, ніж жінка. Що скажете про це? Ну, насправді я теж чула неодноразово про таку проблему, і якщо вона існує, з нею однозначно треба якось боротись, тому що це ненормально, це неправильно. Зараз дуже багато жінок, які самостійно виховують дітей і на рівні з чоловіками утримують сім'ю, тому однозначно, коли такі явища є, їх потрібно якось викорінювати. Але що стосується мене, то ну, на даному етапі, скажімо так, я сама формую свою цінову політику, тому ну, мені якимось чином там з такою проблемою не доводиться стикатись. Більше того, в мене в об'єднанні, в нашій фірмі працюють і чоловіки, і жінки. Ми, наприклад, абсолютно не притримуємось будь-якої гендерної політики. Все залежить виключно від ефективності людини і від його чи її професійних якостей. Про оплату праці. Можу сказати, що я багато років працюючи адвокатом, я цього не відчула і не відчувала ніколи. У нас специфіка нашої роботи така, що ми працюємо і домовляємося про гонорар з клієнтом, тобто адвокат сам визначає, і в незалежності від того, жінка він чи чоловік, і взагалі я би хотіла сказати, що в юриспруденції, як і в бізнесі, статі немає. Все залежить від твого характеру, від твоїх вмінь, навиків, розуму, від твоєї наполегливості, тому я не стикалася з таким. Ми говорили з топ-менеджерами компанії, які розповідають, що є інша, швидше така, якщо, наприклад, в Києві людина, яка виконує ту саму роботу, вона автоматично отримує більше, аніж якщо вона ту саму роботу виконує у регіонах. І нехай буде одна велика корпорація, але все одно, нехай десь там, якщо це дійсно топ-менеджер, в нього десь там 10 тисяч доларів, то в Луцьку в нього стільки не буде, хіба половина, а то й менше. От про таку регіональну приналежність. Чи дійсно від регіону залежить дуже ціна адвоката? Тут я погоджуюсь, дійсно, мені доводиться працювати і в Києві, і в Луцьку, і дійсно цінова політика абсолютно різна. В Києві можна брати більше грошей з клієнтів? Ну, так, це ринок формує пропозицію, скажімо так, да? І ну, в будь-якому випадку ти розумієш, яка ціна послуг, і ти вже користуєшся тою ціною, яка є на ринку. Але в Києві, наприклад, або в інших великих містах, не концентруючись да, на столиці, є інше. В адвокатів дуже часто практикується, наприклад, погодинна оплата праці. В Луцьку, в Волинській області з цим тяжче. Тобто тут люди не готові в більшості, ну в мене принаймні так виходить, в більшості не готові платити погодинно, хочуть якусь фіксовану ціну. Це теж, звичайно, впливає на загальну вартість. Ну, я би сказала, якщо ми говоримо про різні регіони, регіони відрізняються ще й тим, як економічно розвинутий регіон. Якщо, образно кажучи, дивлячись на Волинську область і середню заробітну плату, і в людей, які, і скільки вони можуть оплатити адвокату, звичайно, якщо серйозні питання, серйозні проблеми, якщо справою треба займатися багато часу, то ніякий адвокат собі на шкоду працювати не буде. І називаєш ціну, якщо клієнт погоджується, ми працюємо. Ти пояснюєш людині, ми розуміємо, але, звичайно, економічно Волинь не розвинутий регіон. І тому, да, суми набагато менші. Навіть якщо порівняти Львів, Тернопіль, Рівне, як не дивно. Луцьк, Волинська область чомусь саме так. З якими проблемами до вас найчастіше проходять люди? Що їх цікавить? Я веду кримінальні справи зазвичай, якщо це цивільні або господарські справи, або адміністративні,
Ну, найбільше людей турбує, от, напевно, зараз це субсидії, це зміна розміру пенсії, перерахування пенсії. Якщо це сімейне законодавство, це, звичайно, поділ майна подружжя, це такі, от чомусь чоловіки не хочуть ділитися, або навпаки, в залежності від того, хто звертається. І дуже багато справ, от, це шкодить дітям, коли люди, розлучаючись, не можуть визначити місце проживання дитини, травмують дитину, і намагаєшся їм якось пояснити, завжди доброзичливо пояснити, що ділячи ту дитину, не даючи зустрічі, ви дуже багато втрачаєте і потім втратите. Тобто така от категорія справ таких рядових, не можна сказати. Трішки згодом детальніше про це поговоримо. Можливо, як запобігти цьому, аби от подібних, там, можливо, до судів, аби хоча б не доходило. Але ще хочу вас запитати, до вас з якими проблемами звертаються? Абсолютно з різноманітними, бо, знову ж таки, повторюсь, у нас адвокатське об'єднання дає спеціалісти з різних галузей, тому я не можу виділити окремо якусь категорію справ, але ну, зараз часто це кредити, сімейні справи часто вже, як сказала колега, рідше, мабуть, кримінальні, але, ну, тому що їх, в принципі, мабуть, менше, якщо брати статистично, ніж цивільних. Адміністративні. Зараз в силу тих карантинних обмежень багато звернень щодо порушень режиму, щодо необхідності вакцинації, ну це такі гострі теми, які от просто, коли Волинь стала в червоній зоні, в мене телефон перших кілька днів розривався. Дзвонили підприємці, ну це та, скажімо, така гаряча тема, яка просто сьогодні на часі. А так, ну абсолютно всі життєві проблеми, вони стають предметом звернень. От, власне, я хотіла запитати, як змінилися запити людей після початку карантину? Що їх почало більше турбувати? Ви частково відповіли, що почали звертатися от там про масковий режим, вакцинацію, тому подібне. До вас так само, певне? Звичайно, так, але все це в телефонному режимі, тому що ну, такі консультації, як би то правильно сказати і дати поради. Є закон, його треба виконувати, є конституція, її треба виконувати. Чи є, от, допустимо, ці, ми всі, от, ми сидимо з Яною юрист, я думаю, вона зі мною погодиться. Чи є от оці розпорядження Міністерства охорони здоров'я про обов'язковість вакцинації, чи відповідають вони нормам законодавства, конституції? Тобто є дуже багато питань, але, напевно, звертатися до них, з ними до суду немає підстав, тому що от зараз червона зона закінчиться, тобто ти не встигнеш почати якийсь процес, як він вже сам по собі просто завершиться. Тому людям треба заспокоїтися і якось в соціальних мережах читала фідбек одного юриста, де він каже: слухайте, мене там оштрафували на 17 тисяч одразу за те, що я десь там не хотів вдягнути маску на зупинці громадського транспорту, а я ж нічого не сказав, а вони руки мені заламали, тому подібне. Каже адвокат, я беру відео, хочу подивитися, як то дійсно було, а там вони не попросили, вони 6 разів попросили. Він почав, каже, він почав кричати до них, там, каже, в сусідньому магазині звук записувала камера, він почав до них кричати, що ніколи в житті ту маску не натягну. І те, я те кажу, запрошую я цього свого клієнта, я кажу, дивіться, ця історія, що ви розповідали, що ви одразу одягнули маску і все, дуже відрізняється від того, що є на відео. І, певно, я вас захищати не буду, бо не зовсім окей пішла наша співпраця. Чи в вас бувають такі випадки? Коли, от, наприклад, там клієнт говорить, ну, тобто, знаєте, там кажуть, як ми бачимо в фільмах дуже часто, приходить там адвокат до людей і каже, скажи там все, як було на духу. І чи дійсно все розповідають, як на духу, чи десь трішечки прикрашають історії? Звичайно, кожна людина намагається оправдати свій поступок якимись такими от неправдоподібними історіями, але коли ти пояснюєш, для того, щоб ми досягли якогось результату, ми повинні один одному довіряти. І якщо ти мені розкажеш неправду, я просто не зможу тебе захистити, тому що в судовому засіданні, от, як ви прочитали там в соцмережах, воно ж вилізе наверх, і що ми з тобою будемо робити? Одні погоджуються, одні говорять, що ой, ви поганий адвокат, ви там не знаєте, я піду до другого, до іншого адвоката. Так, буває, але відпроваджаю людей і говорю, ні-ні-ні, або ми співпрацюємо і довіряємо один одному, і або до побачення. Як у вас із чесністю клієнтів? Ну, є багато таких адвокатських
прислів чи приказок на цю тематику, коли говорять про те, що та, клієнту вір в останню чергу. Це, ну, насправді не наш принцип роботи, але якась доля правди в цьому є. Інколи буває просто спочатку людина тобі не довіряє, але або не зовсім довіряє, але адвокат повинен бути і психологом в свою чергу, і та довіра, вона випрацьовується в переважній більшості. Якщо є нормальна співпраця між адвокатом і клієнтом, то за якийсь час клієнт починає тобі розповідати саме так, як воно й було, і доповнювати, розширювати цю історію з кожним днем. Буває інколи, коли тобі розповідають, а ти, ну, от вже розумієш, просто вже таких справ там було не одна, що все було десь трошки не так. І коли починаєш задавати якісь навідні питання, там, а, наприклад, можливо, було все-таки так, клієнт каже: так, а звідки ви знаєте? Там, якось так. Навідними питаннями. Ви сказали, що займаєтеся кримінальними справами. Роз'ясніть детальніше, що означає це поняття, що туди входить? Ну, це кримінальна юрисдикція, треба говорити, це, образно кажучи, діяння, які підпадають під дію кримінального кодексу. Тобто це, ну, якщо так простіше сказати, це кримінальна відповідальність, тобто те, за що люди можуть сісти в тюрму. Так, щоб було зрозуміло. Ну, злочини бувають різні, вони є економічні кримінальні злочини, а є і побутові кримінальні злочини, і якщо говорити, от, люблю більше економічні, тому що там є над чим подумати, враховуючи специфіку і враховуючи наше податкове законодавство, коли ти дивишся на податковий кодекс, і ти, чесно кажучи, не розумієш, хто його писав, і скільки змін ще до нього можуть там додати, він настільки неконкретний. Ну, тобто, якось так. Це зараз трошки легше стало. В якому плані? Тому що, коли обирається міра запобіжного заходу, і ти розумієш, що можуть дати і заставу, і, тобто, це не обов'язково зараз ходити і в СІЗО. Раніше це було частіше старим кримінальним кодексом, були такі моменти. Ну, і мені кримінальне право, ну, як би сказати, ближче. Чомусь я, коли почала працювати, от і мама, і я вчилася на її прикладі, мені воно ближче. Просто дуже багато людей, коли чують про кримінал, то вони одразу там якісь розбої собі уявляють, аварії, крадіжки, і все от таке дуже-дуже страшне і криваве, напевно. Ну, не обов'язково. А ви кажете, що там економічні злочини, які навіть цікавіше розслідувати, так би мовити. Так, звичайно. Там от якраз включаються мозги, ти вивчаєш законодавство, ти розумієш, як можна пройти, яка експертиза повинна бути призначена, тому що сторона обвинувачення дивиться прямо, а ти шукаєш можливості захистити свого клієнта, і в більшості випадків ти знаходиш оці проріхи в законодавстві, і ти розумієш, що людину можна... Економічні – це частково стосується великих компаній чи швидше якихось конкретних людей? Конкретних людей. Там компанію не можуть звинуватити в кримінальному злочині. Є конкретні люди, які конкретно щось зробили. Там халатність, недбалість, ведення бухгалтерського обліку. Ну, як правило, це керівник підприємства і головний бухгалтер. Це як правило. Ну, але це стосується підприємств, правильно? Стосується керівників підприємства, так би я сказала. Звичайно, так. Про кримінальне право. Кажете, що його не так багато, не так багато таких звертань, але все-таки, якщо до вас звертаються, то чого це стосується? Чи от так само, як я, можливо, стереотипно одразу думаю про щось криваве? Чи так само стосується економіки, фінансів? Різні звернення. Я теж в більшості випадків працюю з кримінальним правом. У мене більшість справ кримінал, але це і ті самі економічні, так звані білокомерцеві злочини, про які, або кримінальні правопорушення, про які сказала моя колега, але і загальний кримінал, він також є. Тобто є різні ситуації. Насправді не завжди людину, яку звинувачують у вчиненні злочину, не завжди є злочинцем. І адвокат це розуміє. Часто ми стикаємося із критикою про те, що ми захищаємо там нібито таких непорядних людей, але в багатьох випадках це не так. Інколи на ситуацію просто треба подивитися з іншого боку і зрозуміти, що саме спонукало цю людину, не виправдовуючи її вчинок, але намагаючись його показати, скажімо так, з іншої сторони. Мене, наприклад, такий загальний кримінал, от ті самі там тяжкі тілесні, в мене зараз є вбивство, теж така дуже тяжка справа, скажімо так, з психологічної точки зору, але мене такий вид справ дуже, наприклад, ну, якось так
заставляє задуматись про життя. Тобто в мене зовсім якісь переоцінки цінності часто стається. Тому я беру теж такі справи, от саме для того, щоб відчувати той баланс, що добре, що погано. Щоб ну і зрештою розуміти, всі... що не все життя – це біле і чорне, а є ще дуже багато кольорів. А як от в принципі, дуже багато таких запитань можна знайти в соціальних мережах, ставлять і ще щось таке. Як захищати людину, от яку ти знаєш, що вона винна в тому злочині? І чи були у вас такі випадки? Ну, звичайно, були такі випадки, але це, знову ж таки, персональний вибір кожного адвоката. Адвокат має право не займатися справою, якщо вона йому не резонує, або якщо він не поділяє позицію свого клієнта. Тобто, в першу чергу, формується, наприклад, розуміння клієнт-адвокат, довіра і єдність позиції адвоката і клієнта. Якщо я відверто розумію, що людина вчинила злочин, не розкаюється в цьому, не має якихось поважних, скажімо так, причин або пом'якшуючих обставин, які мені резонують, які мені, наприклад, дають можливість подивитись на цю людину з іншого боку, я такі справи не беру. Просто. То ви кажете, що зараз у вас є справа, яка стосується от вбивства людини, правильно? І відповідно, тут у вас щось мало би резонувати до тієї людини. Що саме? Про що йдеться? Чи йдеться про якісь пом'якшуючі обставини? Розкажіть детальніше. Ну, для мене в цій ситуації, насправді, багато розповідати не можу, тому що йде ще досудове розслідування. Розумію. Але вже сьогодні розумію, наприклад, що... правоохоронні органи помилково кваліфікують злочин за вказаною статтею. Тобто тут був чистий самозахист, перевищення, скажімо меж так, необхідної меж необхідної оборони, які були необхідні для уникнення загрози життю інших людей. Тому моя от принципова позиція – допомогти людині перекваліфікувати цю справу. Тобто ми не говоримо про те, що він цього не робив. Ми говоримо про те, що відповідальність має наставати інша. Як захищати людину, якщо ти знаєш, що вона винна? Ну, погоджуюся з колегою, Яна вже про це сказала. Якщо ми знаходимо спільну позицію, розумієте, немає, от, як би сказали, чорного і білого. Є якісь завжди життєві обставини, які, ну, так чи інакше складаються. От вбивство при перевищенні меж необхідної оборони – це одне. Говорячи там, допустимо, про... якісь серйозні злочини, там, чи нанесення тяжких тілесних пошкоджень, внаслідок яких наступила смерть, при яких обставинах було, хто був ініціатором, там, коли конфлікт почався. Все це має значення для об'єктивного розслідування справи і, звичайно, впливає на міру покарання. Але чомусь от такі тенденції в суспільстві, що чомусь адвоката асоціюють з клієнтом. Це неправильно. Адвокат лише виконує свою роботу. Він допомагає знайти правильну кваліфікацію, допомогти людині і пом'якшити міру покарання, і допомогти розібратися в кваліфікації. Дуже часто буває так, що навіть коли на слідстві не погоджуються там обвинувачення з кваліфікацією, то в судовому засіданні суд дослуховується до тих аргументів, які наводить адвокат, і переходить на іншу статтю, що суттєво зменшує міру покарання. Що сидіти 10 років, а що 7, ну, приблизно так. Є різниця. Ви коли сказали про асоціацію адвоката з клієнтом, я одразу згадала жарт, коли один з знайомих адвокатів, його підписали, отак як в нас там є титри, ім'я, прізвище, посада, підписали адвокат злочинців. І він постійно, цей сюжет кілька разів був, він кілька разів давав коментарі, і кожного разу адвокат злочинців. Каже, ну треба вже якось змінювати, почати переходити на добру сторону. От там не винних захищати. Добре, давайте ще поговоримо. От ви сказали також про фінансові якісь такі звернення стосовно цього. І я почала читати, знову ж таки, готуючись до нашого ефіру, йдеться про дуже часто про якісь кредиторські заборгованості. Дуже-дуже багато людей скаржаться на колекторів. І те, що мене здивувало, що досі є люди, які ще колись давно взяли кредит у валюті і досі не можуть дати з ним раду. І через те також дуже часто звертаються до юристів. Власне, розкажіть про це, можливо, трішечки детальніше, на чому варто закцентувати увагу в даній темі.
Ви дуже багато питань в одне. Я просто питаю, на що саме варто от акцентувати увагу? Чи більш, можливо, про колекторів, чи от про борги, якщо йдеться про от ті валютні? От, як на мене, я думала, що вже давним-давно ця тема вичерпала себе. Вже зараз всі говорять про мікрокредити, як позбутися них. А тут люди навпаки кажуть, що десь там давно, а давним-давно взяв кредит в доларах і не можу його повернути, чи там якісь сталася юридична колізія. Можливо, про це поговоримо. Насправді, я б не сказала, що таких звернень мало по цим валютним кредитам, тому що в мене, наприклад, зараз в роботі їх є кілька, і вони такі достатньо всіоб'ємні. І коли ти починаєш працювати з людиною, розумієш, що кредит брався, там, наприклад, на покупку квартири, там, яка зараз коштує 30 тисяч доларів, а винна людина банку ще залишається там 120, наприклад, тисяч доларів. Знайти вирішення для людини в такому випадку достатньо тяжко, якщо, як правило, це вже пройшло багато років, вже є судові рішення, які набрали законної сили. І дуже добре, що зараз, наприклад, уже працює той механізм банкрутства фізичної особи і механізм реструктуризації, який був запущений банком, для того, щоб уже всі такі проблемні ці питання з цими валютними кредитами вирішились. Але і тут не все так просто. У мене, наприклад, зараз є одна завершена справа про банкрутство фізичної особи, ще кілька справ є в роботі, в провадженні. Але насправді, от навіть маючи рішення про банкрутство фізичної особи в силу закону, ми його ще до кінця не можемо виконати, тому що виконавча служба не знає, як їм діяти, а Мін'юст роз'яснень не дає. І тому такі звернення, вони все одно лишаються. І це наслідки тих валютних кредитів, в деяких випадках. А в деяких випадках, наприклад, от ті валютні кредити, які сьогодні викликають реалізацію примусово майна, знову ж таки, де от ми оскаржуємо, зараз є борг більше 100 тисяч, дійсно, де людина вже виплатила частину кредиту, а ринкова вартість такої квартири зараз там біля 30 тисяч доларів. Це достатньо тяжко, коли, повторюсь, є судові рішення, які набрали законної сили. Тому це що стосується оцих валют. Тобто, якщо, наприклад, взяли кредит на щось, що зараз там в рази дешевше, ніж сума того, що потрібно виплатити, чисто теоретично можна зробити так, що виплатити можна лише те, що... Що станом на сьогодні та квартира, чи те майно вартує, правильно? Ні. Зовсім. Якщо йти через банкрутство фізичної особи, щось схоже на те, що ви сказали, в результаті добитись можна. Якщо йти через реструктуризацію, через закон, але знову ж таки вона вже теж в липні завершила свою дію, люди повинні були до липня звернутися цього року, хто не звернувся, вже цей шанс, скажімо так, втратив, тому що строки пропущені. Тому сказати, що всі борги спишуться, ні, це достатньо тяжко зробити і досягти такого зараз результату. Зараз буде моя улюблена фраза: кожна справа індивідуальна, потрібно звертатися до спеціалістів. Говорити про мікрокредити тоді, запитаю вас, як багато проблем з ними, і чи дійсно люди часто звертаються через те, що потім взяли 1000 гривень, а потрібно повернути 2,5 мільйони? Розумієте, вся проблема в тому, що наші люди, підписуючи договір, вони не читають умови договору. Треба відмітити і те, що сам договір, така невелика частина, написана великими буквами, а всі такі от делікатні моменти, за які наступає відповідальність фінансова, написані дуже дрібним шрифтом. Людина бере цей мікрокредит, вона бігом думає, зараз віддам, а як правило, треба віддавати набагато більше, особливо, коли ти просрочуєш місяць чи два, воно капає і нікуди воно не дівається. Але раджу просто читати, що підписуєте. Мікрокредити невигідно брати, взагалі невигідно брати. Це людина запихає голову в таке ярмо, не знаючи і не читаючи, що вона підписує. А раз вона підписала, значить вона погодилася з цими умовами і з цими угодами, які є, вона повинна виконувати їх. Друге діло, що... Напевно, там можна в кожному конкретному випадку і в кожному договорі, коли ти кожен договір треба вичитувати, тому що різні банки дають різні умови під це кредитування. І є особливості умови, можна зіграти там на пені, на штрафах, на сроках, але це незначні суми. Тобто, або їх не брати, або якщо брав, то дуже швиденько віддавати. Тому що і такі справи, вони не мають перспектив. Друге діло, що от зараз дуже така поширена тенденція чомусь... коли люди гублять паспорти, а потім виявляється, що в них є куча оцих мікрокредитів, які вони не брали. Тоді людям треба звертатися в органи поліції,
писати заяву про злочин і доводити, що жодних кредитів вони не брали. Інакше вони попадають в таку боргову яму. Чим більше вони не платять, тим більше росте. Що стосується колекторських компаній, мені здається, я от не прослідкувала, буду, але повинна про це сказати, мені здається, що є зміни про відповідальність колекторських компаній, тобто вони вже не можуть діяти таким чином, як вони діяли, там залякувати людей, дзвонити по сусідах, розвішувати різні там плакати, що ви не платите, залякувати людей. Ну, в цій частині є зміни, але я ще не познайомилася з цим законом, тому я не... А як часто, в принципі, зверталися люди через дії колекторів? Ну, у мене не було такого. Чи до вас зверталися з такими от проблемами? Звертались багато, неодноразово. В нас вже під такі проблеми розроблений фактично пакет документів готовий. Тобто ми його називаємо пакет плюс, коли по цим мікрокредитам ми працюємо. Тому що є можливість, знову ж таки, списати, реструктуризувати цей кредит. Там були певні зміни стосовно максимальної ставки, яка нараховується, яка повинна за законом нараховуватися і не може бути більшою, ніж тіло кредиту. Люди часто про це не знають, але скоріше за все, це фінансові установи, автоматично не списують. Тобто тут потрібно проробити роботу, до них звернутися письмово, обґрунтувати, і вони зменшують або реструктуризують цей кредит. А що стосується відповідальності, там просто внесли зміни, зобов'язали всі колекторські компанії отримувати ліцензію на здійснення фінансових послуг, відповідно вона коштує близько 3 мільйонів гривень, і тоді такі компанії вносять в реєстр Нацбанку юридичних компаній, які мають право здійснювати колекторську діяльність. І лише ці компанії, в них є певні межі, відповідальність. Тобто, якщо така компанія десь вже здійснює неправомірну діяльність, перевищує, скажімо так, те, що вона може робити, то Нацбанк може позбавити їх ліцензії. Це теж, ну, певний етап звернень по таким компаніям. Ще про такі фінансові злочини чи швидше махінації. Дуже багато пишуть про те, що десь там позичили гроші, написали розписку, виявилося, що та розписка не діє, або там пішли до нотаріуса, мені сказали трошечки меншу суму там вписати, я дав більшу, чи можливо можна це довести, чи є от такі справи нині? Так, таких справ, мені здається, вони є завжди, тому що це дійсно такий людський фактор, це гроші, люди завжди позичають, і скільки б ти не казав, пишіть розписки, беріть якісь докази, беріть свідків, все одно в кінці часто приходять і кажуть, ну я позичив, а ніхто цього не може підтвердити. Так, значить, а якщо позичати гроші, то потрібно при свідках. Що ще? За яких умов можна позичити гроші? Розкажіть. За яких умов можна позичити гроші? За умов, коли ти людині довіряєш на всі 100%, але, як правило, пишеться одна розписка, але люди позичають проценти гроші під проценти, і ці проценти ніде не вписуються, можливо, основну частину боргу віддають. Тобто, в даному випадку треба не перехитрити себе самого, тому і перестрахуватися людині, яка позичає, і тій людині, яка віддає, також треба перестрахуватися, тому що прийшов, віддав, розписку тобі не віддали, не порвали. І, ну, є ж і такі випадки, коли ходять і говорять, а ти мені нічого не віддавав, а ти доведи, що ти мені віддав там. Тобто навіть зворотній момент, коли та людина... І зворотній момент також є. Просто кожен конкретний випадок подібних немає. І це правда. А якщо ваші друзі чи знайомі просять під відсотки, то краще піти в банк. Можна зберегти дружбу, по-перше. По-друге, там багато різних нюансів, і відсотки там можна десь там знайти, щоб вони були не такими страшними. Ну, я собі як мінімум так думаю. Ще сімейне право – це, напевно, от те, що найпоширеніше. І от ми в соціальних мережах питали, що би ви поставили, які питання юристу, то найбільше питань стосовно аліментів, шлюбних договорів. І от шлюбні договори – це, напевно, найактуальніше нині. Якщо раніше їх не укладали, то зараз, як мінімум, по питаннях в соціальних мережах, то досить активно і популярно це є. Чи дійсно так?
Це так. І насправді це дуже хороша тенденція, тому що вона все-таки ставить на місця при розлученні, яким чином повинен відбуватись поділ майна. І те саме стосується виховання дітей. Це все в шлюбному договорі прописується. І дійсно люди все більше починають звертатися. Особливо часто звертаються щодо шлюбного договору, коли одна із сторін є іноземцем. Коли, наприклад, або чоловік, або дружина не громадяни України, тоді так. Але, знову ж таки, наше законодавство, воно, скажімо так, не зовсім ще адаптовано і не зовсім готова до таких чітких рамок. Тому що часто, навіть якщо є шлюбний договір, який в тій чи іншій частині суперечить, наприклад, законодавству, якщо справа дійде до суду, то перевага буде ставитись не умовам договору, а те, що прямо передбачено законом. Тому шлюбний договір, він повинен, в принципі, відповідати, в основних, принаймні, в істотних умовах, він повинен відповідати чітко вимогам законодавства, і тоді його як додаткову вже підставу можна використовувати як переваж на підставу, там, наприклад, при поділі майна. Що? Погоджуюся. І от особливо, коли хочу доповнити тільки, особливо це стосується аліментів, люди не знають, чи от, вроді би ми думаємо про розлучення. Угу. Там. Ні-ні, от воно, власне, повинно відповідати діючому законодавству, тому що не все, що прописано в шлюбному договорі, можна потім довести в суді. Тобто, як в американських фільмах, коли в договорі прописано мільйон доларів, ти мені маєш дати після нашого розлучення, це не працює в Україні, правильно? Мільйон гривень навіть ніхто не дасть. Я думаю, що такий договір ніхто й не підпише, по великому рахунку. Люди, які йдуть підписувати договір, тобто це свідомі люди, і вони дуже чітко розуміють, що вони роблять. Гаразд, якщо говорити про поділ майна, як часто виникають суперечки і, от, можливо, як зробити так, аби, якщо там ти жінка чи ти чоловік, сам дійсно там купив автівку, як правильно її зареєструвати, аби там потім під час розлучення вона не дісталася обом, і чи це в принципі можливо? Я би так сказала, що на сьогоднішній день, по-моєму, змінилися правила реєстрації і реєструють на одну людину. Але це є власністю по нашому законодавству, власністю подружжя обох. Тобто чоловік, до якого зареєстрований автомобіль, без згоди жінки, він його просто не відчужить. Але існує ще така в нас одна, образно кажучи, такий промах в законодавстві, його дуже часто використовують, продають машину по дорученню. Тобто ну, вони не продають. Вони думають, що вони продають, а фактично оформляють доручення на іншу людину, гроші взяли. Людина не може зареєструвати свою власність, цей автомобіль, тому що дружина не дає згоду на відчуження автомобіля. І так от їздить по... Тобто людина, яка таким чином придбала автомобіль, фактично не має права власності на нього. Ви ще сказали про проблеми і звернення стосовно комуналки. В принципі, стосовно, я так розумію, і відповідних компаній, і стосовно там, напевно, нарахувань певних. Розкажіть детальніше про це, з чим конкретно люди звертаються. Ну, люди звертаються про те, що там дуже важко довести, що немає тих умов, за які люди повинні платити певні комунальні платежі. Тобто температура не відповідає батареї, там не такої, то температури подається вода. І це дуже кропіткий такий процес. І для того, щоб його довести, треба скликати комісії, треба кожен раз викликати, треба це все фіксувати. Там воно виходить, ну, як би сказати, людина небагато виграє, вона програє тільки в тому, в своєму часі, в своїх нервах, тому що дуже важко все це доводиться. Тобто... В судовому засіданні, і, як правило, я не бачу там великої користі з цієї. Ну, це якщо роботи. Говорити, наприклад, там окей, про воду, температуру, але знаємо, що є, наприклад, дуже великі рахунки там за транспортування газу. Припустимо, в будинку, де там 5-7 років ніхто не живе. От в нас, наприклад, нещодавно був такий сюжет на 12-му каналі, що там 7 років ніхто не живе, а за транспортування газу понад 100 тисяч гривень. Як з тим боротися? Чи можна? Чи тут знову ж таки? Можна звертатися до суду, і знову ж все таки залежить від доказування. Треба для того, щоб подати таку позовну заяву, треба мати підстави, треба доводити, що ти там не проживаєш, газом не користуєшся, що він перекритий і він до твого будинку не постачається. Тобто так, це перспективні справи.
Тобто, знову ж, ми повертаємось до того, що індивідуальний підхід, розуміти, чи є сенс починатися з тим, так, чи навпаки так, можна витратити більше грошей, аніж... Коефіцієнт корисної дії. Гаразд, давайте вже так справами завершимо. Бачу, що в нас вже не так багато часу. В принципі, хочу поговорити про юриспруденцію в Україні і про те, як вона змінюється за останній час, про освіту, так би мовити, юридичну в Україні. Які є найпрестижніші виші? Чи можна закінчити виші і одразу стати дуже добрим юристом? Наскільки я розумію, щоб стати адвокатом, ще потрібен певний період часу. Розкажіть про це більше. Ну, в нас на сьогоднішній день в Україні 173 виші випускають випускників з спеціальністю правознавства. Ці виші є, образно кажучи, всі акредитовані, всі вони мають право це робити, але яку вони освіту дають, от, допустимо, як може технічний вуз випускати юристів, ну, з якими вони знаннями виходять, тяжко сказати, тому зараз розробляється концепція розвитку навчання вищих учбових закладів по спеціальності правознавства. Я думаю, що якимось чином наведеться порядок. І ще можна сказати про те, ну, чи от були 4 виші, це Київ, Львів, Одеса і Донецьк, які Харків, 5, які випускали і займалися, там була дуже серйозна база, дуже серйозні викладачі, і от вони були престижними, ці вузи, які випускали студентів з такою спеціалізацією. Ну, щось треба змінювати, але мені здається, що скоріше всього, що от, сама економіка наведе порядок, тому що якийсь певний період часу був, от, питаємо, де вчишся юрист, або економіст. На сьогоднішній день вже спектр. Діти не хочуть бути юристами, економістами. Всі хочуть бути айтішниками. Айтішниками, так. Тепер це нова загроза, в нас переповнено юристами і економістами, зараз будуть айтішники. Тому ринок наведе порядок і нормалізує ці моменти. Але, наприклад, одразу після університету, якого студента ми отримаємо? Наскільки готового до реальної роботи? Не готового, в більшості випадків. У мене працює зараз, ну, доволі багато випускників, там, скажімо так, які приходять після 5-го курсу, на 4-му курсі, і вони не готові працювати. Я можу говорити про себе. Я працювала, наприклад, з 1-го курсу. І коли я закінчила університет, перший, потім другий, я чітко розуміла, що таке юриспруденція, в яких галузях. Я вже тоді активно практикувала і в суди ходила. І я би, якщо чесно, радила це всім. Починати, принаймні, можливо, з якихось годин, можливо, десь помічником влаштовуватись на практику, йти, щоб ще за період навчання розуміти і вийти хоча б спеціалістом, ну, скажімо так, готовим помічником. Тому що, наприклад, я проходила курс навчання з суддями і прокурорами з Штатів, вони, аналізуючи нашу юридичну систему, говорять про те, що ми під час навчання в університеті абсолютно не вчимося писати юридичні документи. А це, ну, переважна, скажімо так, робота юриста, однозначно, написання юридичних документів. Мало дуже приділяється цьому уваги, принаймні в тому форматі, в якому ці документи працюють. І зараз мені, наприклад, дуже імпонує, росте дуже ринок самоосвіти. Курси, знову ж таки, курси підвищення кваліфікації для вже готових юристів, які так само можуть проходити і студенти, практикувати ще за час навчання. От коли це в комплексі, то, ну, можливо, людина після закінчення вишу може вже працювати. Але тут дуже важко наголосити на те, що в комплексі. Тобто, якщо одними курсами юристом не станеш. Однозначно. І теорія – це дуже важливо. Я завжди говорю, і я завжди сама перечитую теорію не один раз, тому що це ази, це те, що мусить знати кожен юрист однозначно. Практика – це дуже важливо, але без теорії вона не працює. Як стати з юриста адвокатом? 2 роки стажу, здати іспит і пройти стажування, і отримати свідоцтво. Іспит здають на місці, чи це якісь такі спеціальні місця для його здачі? Ну, в регіонах. Угу. КДК приймають заяви, перевіряють підставність подачі такої заяви, чи є в людини стаж,
по професії і допускають до іспитів. Чи людина не судима, чи може бути адвокатом. Добре, іспити проходять по певній програмі, потім, коли людина здає іспити, вона направляється на стажування, вибирає собі керівника стажування, складається програма стажування, захищається стажування, стажування проходить півроку, ну, тобто це такий трошки процес. Колись давно мені мама казала, іди на юриста, станеш потім суддею, а там вже й не так багато роботи. От я, ну це так жартома вона, звісно, говорила, але сама суть, як стати тоді суддею? Це, напевно, ще складніше, ще більше іспитів. Ну, суддею, для того, щоб стати суддею, треба мати 5 років стажу, не менше віку 30 років і не більше 65 років. Але там спеціальна процедура, яка є зараз дуже складна, крім знань, іспитів, треба пройти і відповідну раду громадського контролю, і де тебе перевіряють чуть ли не під мікроскопом. Але робота судді, от я ніколи не хотіла бути суддею, вона настільки дуже важко прийняти виважене рішення, враховуючи наше законодавство, особливо по цивільних справах, по господарських, по корпоративних, по любих. Можна так, і докази, яка сторона збере більше доказів. І ну, це дуже відповідальна робота і дуже важка. Якщо дивитися на роботу судді першої інстанції, коли вони завалені там справами, і люди пишуть і вважають, що їхня справа є от найбільша, найголовніша, приходять, сваряться, ну, це дуже важко, це дуже важко і відповідально. Був такий період, можливо, там років ще 5-7 тому, коли всі дуже хотіли працювати на саме державних посадах, десь там юристами і, зрештою, і в правоохоронних органах працювати, і суддями. Зараз це все чомусь, то так, за моїми спостереженнями, згідно з ними, втрачає популярність, і люди все-таки до якоїсь приватної практики більш схильні. Чи правильно, чи ні? Чи все-таки кожному своє? Ну, субквіква, кожному своє. Це залежить від характеру людини, наскільки може самостійно працювати. Або від того, що його працювати адвокатом дуже важко. Якщо людина на державній службі, вона приходить і вона розуміє, що вона йде на таку-то зарплату, чи вона працює, чи вона не працює, в кінцевому результаті вона її все одно отримає. Якщо говорити про роботу адвоката, от, це завжди ти думаєш, от, яку ти суму зробиш, ти ж не можеш передбачити, як це все може відбуватися. Можливо, клієнтів не буде, можливо, ну, якісь такі. Тобто кожен вибирає для себе. Тут ще, в принципі, цікаво поговорити. От ви сказали, що є ціла фірма, яка займається. От зазвичай це от в нас юридичні компанії певні. Втретє вже повертаюся до американських фільмів, де там старший партнер, молодший партнер. Там 5 років працювала, аби бути молодшим партнером. Чи все-таки в нас працює людина сама на себе? Як це все відбувається в Україні здебільшого? Різні абсолютно моделі, різні системи. Мені, наприклад, ця американська система дуже імпонує. Ми так стараємось в фірмі, у нас є керуючі партнери, партнери, керівники, практики, є юристи, є помічники. І ну, мені дійсно це імпонує, кожен має займатися своєю галуззю. І навіть в приватній фірмі мусить бути якась, ну якщо не ієрархія, то, скажімо так, якась можливість підвищити свій рівень і рости, мати кар'єрний ріст. Тому мені це дуже подобається і ми стараємось так працювати. Більше того, мені здається, що все-таки адвокатура зараз, вона змінюється, як і будь-яка галузь права, і, перепрошую, галузь, ну, взагалі в суспільстві, не галузь права. І в адвокатурі теж дуже важливо розуміти, що це свого роду бізнес, це все-таки інструмент для заробляння грошей, це не благодійна діяльність. Є адвокати, звичайно, ми беремо якісь справи пробоно, безоплатно, таких справ є якийсь відсоток, ми маємо свою якусь соціальну відповідальність, але в цілому мені дуже імпонує, наприклад, адвокатська компанія повинна мати чітку систему оподаткування, вона повинна сплачувати податки, ну, офіційно оформляти працівників і ставати такою реально відповідальною складовою бізнесу. Ну, це саме і стосується адвокатів, які працюють самостійно, як самозайняті особи.
вони так само платять податки, але вибирають для себе трошки іншу, скажімо так, систему, формат праці. Вони працюють самостійно. Для мене особисто в команді завжди працювати цікавіше, тому що ми можемо взяти якусь об'ємнішу справу, ми можемо взяти якийсь великий об'єкт, працювати в команді, працювати комплексно. Буває, там, наприклад, коли обслуговуєш фірму, в яких є кілька запитів, або це велика якась, скажімо так, велике питання, де один адвокат чи один юрист самостійно не справляється. Тому для мене, просто особисто для мене, цей формат є зручніший, і я бачу тут розвиток просто. Який формат більш ваший? Ну, мій формат такий, в якому працюю я адвокат, яка працює самостійно, я привикла, ну, навіть я не читаю з монітора, я повинна роздрукувати, почитати, ну, мені так простіше. Я довіряю тільки собі, я прочитала, я зробила, я написала, я, тому що, коли є от велика компанія, і я розумію, пояснюю, чому не моє, тому що я все одно буду все перевіряти. Тобто немає змісту. Я для себе так розумію, що працювати одній мені легше. Про вузьку спеціалізацію ще хочу з вами поговорити. Наприклад, я перед ефіром думала, чи знаю я, наприклад, в Луцьку конкретно там медіа-юриста, чи знаю я IT-юриста, наприклад, з такої сфери. От не знаю я от конкретно таких спеціалістів, знаю тих безпосередньо, з якими ми там найчастіше спілкуємося, говоримо, а таких ні. За чим вправо юриспруденція в майбутньому? За якоюсь вужчою спеціалізацією? Чи за людиною, яка може зорієнтуватися тут, на місці, вже коли там до неї в другій ночі перетелефонує хтось і от одразу щось відповісти і порадити? Я думаю, що таке майбутнє за вузькою спеціалізацією – це перспективно, але знову ж таки треба вважати на регіон. І на темпи його економічного розвитку, на те, як тут відбуваються процеси заробляння грошей, тому що ми залежимо від клієнтів, які повинні мати, де заробляти гроші. І тоді можна вже було б якось, ну, формувати більше-менше свою думку, чи ти приділяєш більше уваги там такому-то напрямку, чи такому. А на сьогоднішній день я спеціаліст широкого профілю, можливо, це і правильно, тому що це кожен раз заставляє і читати, і вивчати, і законодавство, і все. Приходить людина, в неї є проблема, якщо я розумію, що я чогось не знаю, і я там не докопаюся чи не дочитаюся до чогось, я, звичайно, пораджу, що от є колега, який займається такими справами, от ви підійдіть туди. Таке також буває, чому ні? Яно, що скажете про це? Ну, я дуже люблю ідею, що кожен адвокат все-таки має мати вузьку спеціалізацію. Нехай це буде не одна спеціалізація, нехай дві-три, але, ну, все-таки більш-менш окреслені. Але абсолютно погоджуюсь з пані Оксаною про те, що все залежить від регіону. В Луцьку, на Волині тяжко вибрати одну спеціалізацію, тому що ти просто можеш залишитися з малою кількістю справ, і ти не заробиш, ну, тих грошей, да, які необхідні для того, щоб прогодувати твою сім'ю і задовольнити свої якісь потреби. Тому це тяжко, але, ну, я би дуже хотіла, щоб це розвивалося саме в такому напрямку. І мені подобається от порівняння про те, що лікар не може бути лікарем та з усіх спеціальностей адвокат все-таки повинен мати. Ну, але тут теж суб'єктивно. Тому що є сімейний лікар. Тому що є сімейний лікар. Але це суб'єктивно теж, тому що в мене ще є інше. Я не можу, наприклад, вибрати навіть дві спеціалізації. От я люблю кримінальне, я люблю due diligence, я люблю корпоративні спори дуже, земельні, ну, типу, ти все одно орієнтуєшся на тому, що тобі цікаво. І не зовсім, або, ну, можливо, якби в мене було дуже багато, наприклад, справ там білокомерцевих, економічних, кримінальних, можливо, я би і не займалась нічим іншим. Ну, тут уже виходиш з того, які можливості. Економічної людини. Так, але мені дуже сподобалася оця теза, яка прозвучала від вас обох, про те, що як тільки, от якщо так трішечки по-іншому переформатувати, якщо в Луцьку буде багато там айтішників, які будуть потребувати послуг, то відповідно і з'являться ті IT-правники, IT-право стане розвиненим тут. Тобто юриспруденція йде за економікою, і це дуже-дуже важливо. Звичайно. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Хочу звернутися до вас, наші телеглядачі. В разі потреби обов'язково звертайтесь до юристів. Знаю, що вони кажуть, що зазвичай люди звертаються тоді, коли вже допомогти максимально важко. Тому краще радитися на початковому етапі, аніж тоді, коли вже справа дійсно
дійсно в глухому куті. Дякую вам, що були з нами по той бік екрану протягом прямого нашого ефіру. Дякую вам. Мене звати Наталка Коваль. Це програма «Жіночий клуб». Побачимось.